хорошо. Вместе Вінниці 60% ДТП за участь. Так, а десь і по сторонам не смотрим. Це вони разом з тими є тут. Це не по сторонам, але ще більше не було. Це саме попередньо, що підтримуйте справу руху, знаходяться ось там. Далеко, так. Але здесь нарисовано. Але ваше життя воно дорожче переходить. Спасибо, до свидання. Будете ще ходити? Постараюсь не ходити. Спасибо.